И низко мы переживаем новый этап. Так? Вот интересно, что не так давно украинская влада профинансувала книжку Мирослава, думаю, я не Белія, так? «Русинство інвітро», да? Чи якось вона так називалася, тобто, де він просто автор доста, знаєте, так гоносно, зверху, звисока попозирав на русинів, так як біолог у мікроскоп позирає на деяку молекулу, на деякий мікроб. Ти прийшов на нашу землю, і ти себе підняв вище нашого народу, чий ти хліб їш, ти зайняв місто в університеті, якогось русина, якого не пустили в цей університет. І ти на кінцеві видав концепцію. Треба думати за 2021 рік, коли буде перепис населення. І в переписі населення ми не маємо права русинам називатися русинами, бо, виявляється, русин – то є українське національне надбання. А як має називатися місцеве населення, яке живе в Закарпатській області? Воно має називати себе українцями під час перепису, но не русинами. Якщо вони будуть себе називати русинами, ми їх будемо записувати українцями. От вам 21 рік. От вам 30 років незалежності України. І от вам результат. Повне ігнорування прав національних меншин.